велосипедом можна дістатися, слідуючи логіці Короленка Володимира Галатіоновича, з хати в Полтаві у хатки в хатках, власне кажучи, де була дача Короленка. І з цього приводу в нас в гостях такі люди, які організовують цілий такий велопохід. Так. Велосипедом на дачу Королен. Це Юрій Репало, організатор цього масового велопроходу, заступник голови громадської організації «Вело Полтава». Доброго ранку. Доброго. Людмила Вітенко і Володимир Грибов, також співорганізатори масового велопроходу велосипедом на дачу Короленка. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Приємно, що ви до нас прийшли сьогодні. Поговоримо. Чия креативна ідея? Розказуйте. Юри. Ага. Люди. Як діло було? Молодий. Як діло було? Ну, ми катаємося ж на велосипеді по області, і не тільки області. І ми дуже подружилися з музеєм Короленка. І заїжджали вже не один раз до цього музею, і потім познайомилися з Людмилою. Дізналися, що вона теж дуже любить велосипед. Так, і побачили фотографії у музеї, що Короленко на велосипеді. І так в процесі розмови довідали, що він їздив і теж на велосипеді, їздив ще й на дачу, в хатки. І тому ми вирішили зробити такий самий маршрут, поїхати, як сам Короленко їздив на дачу, так само відтворити і цей раз. Так що ми будемо зранку від дому Короленка погрузимося на велосипеди, поїдемо на вокзал Київський, там сядемо в електричку, доїдемо до станції Гоголево, а потім через Сорочинці заїдемо в хатки. Клас! Коли це все буде? Це буде в суботу зранку. О 7-й початок від хати Короленка, музею Короленка. Будинку. 14 липня, 7-ма година ранку. Ранішні пташки такі. Так. І будь-який бажаючий, маючи велосипед, може приєднатися до вас. Будь-який бажаючий. Той, хто в змозі проїхати мінімум 30 кілометрів. Мінімум 30. Ну, але хлопці об'являли це як рівень для початківців, тому вони вважають, що 30 кілометрів проїхати... 30 кілометрів може проїхати будь-хто. У вас є велосипед? Нема. Ви здатні проїхати 30 кілометрів. Я по очам бачу. Ну, в принципі, я вже робила проби, ось якби готувалася, думаю, ну, щоб вже ж не впасти лицем там якусь багнюку. То я 30 кілометрів проїжджаю, в принципі, мені достатньо 1,5-2 години, щоб їхати 30 кілометрів на велосипеді. Реально. Ну, тобто можна орієнтуватися. Навіть не квапом, я б сказав, це такий темп. Так. Ну, я так розумію, Короленко був, що називається, робив це до того, як, знаєте, велопокатухи стали мейнстрімами. Ви так сказали таку фразу, що він, мабуть, був один такий дивак на всі хатки і околиці. Не тільки на хатки і околиці, а й на Полтаву, напевно, також. Тому що дивував полтавців своєю їздою на велосипеді, долучав до себе активних полтавців. Родина його була на велосипеді, і дружина, і доньки. Ну, і так, як у хатках у самих йому було дуже важко без транспорту, там потрібно, щоб був або кінь, або велосипед, адже він не покидав там працювати, йому потрібно було майже щодня відвозити пошту і забирати свіжу кореспонденцію. І тому йому треба було долати досить велику відстань до Сорочинець, де була найближча пошта. Ні, там 10. Там 10. Але він виконував функцію як справжній поштар. Він обходив сусідів, збирав у них пошту. І навіть картуз у нього на фотографії був такий поштарський. Так, якраз в той період. І завозив в Сорочинці, там отримував кореспонденцію знову для всіх хатчан, повертався і розвозив людям. Він був надзвичайно відкритий, такий добрий. У наших режисерів, до речі, є відеоряд, точніше фотографії, де можемо побачити. Ось він, так. Так. Так, як це виглядало? Це фото 1911 року. Бачите, Короленко вже з сідою бородою, вже в такому віці, можна сказати, далеко за 50, але він продовжував активно їздити на велосипеді. То ми думаємо, чому нам не поїхати. Ну і що скажете, як реакція людей? Скільки зараз вже зареєстрованих у вас учасників? Офіційно зареєстрованих, які все правильно пройшли процедуру, їх 45. Але ще є люди, які точно не визначились, і є люди, для яких сама процедура реєстрації чомусь являється складною, вони заплутуються, і вони поїдуть без реєстрації. Ну, оптимально ми розраховуємо на 50 людей.
І наскільки ми знаємо, на даний момент це буде наймасовіший велопохід в Полтавській області точно. Можливо, і в більших масштабах. Ми інформацію не шукали, але в Полтавській області це точно буде наймасовіший велопохід з ночівлею. Отакої. Щоб ви розуміли, 50 людей – це більше, ніж один вагон в електриці. Я тільки а їх треба посадити в електричку. Ми найбільше, що ми їздили в Шарівку, це було 33 велосипеди, в один вагон ми не помістилися. Ну так, з велосипедом це ж не як сельдерей в банку. Просто подумав, що для залізниці теж ви сюрприз приготували, в принципі. Ну, буде так. Ну, але зараз ці технічні моменти відпрацьовуємо, як це зробити так, щоб помістилися всі, ніхто не залишився на Київському вокзалі. Так, є дописи навіть на Фейсбуці, що репетиції проводять учасники. Ну, з кожні вихідні репетиції. Із сім'ями все, от буквально вчора з'явився допис, я читала в інтернеті, Ольга Гладченко розмістила про те, що вона вже прорепетірувала. Готується, так, ну молодці, правильно, як же ж треба мати хоч маленьку фізичну підготовку. Ну це ж стимулює нас до здорового способу життя, активного способу життя, такі поїздки. Безперечно. Ну крім підготовки, ще потрібно мати туристичне спорядження, тобто намет, кармат, спальник, бо ми ж будемо ночувати біля річки. О, біля про це дачі. Детальніше, так, будь ласка. Тобто зразу ви не будете повертатися додому? Так. Проїхати можна, а потім заночувати. Дача Короленка всіх не розмістить. Вона була розрахована на одну сім'ю, а нас, якщо буде 50 чоловік, то ми всі там не помістимося. Тому ми будемо розбивати табір на берегу річки, поблизу самої дачі. Так що, в принципі, ми вже списуємося і розміщуємося по наметам, уже в кого є намет, і місця вільні, то, як кажуть, да, групуємося по наметам, по палаткам. Намагаємося допомогти тим, в кого там є, ну, не повне спорядження, в когось там, ну, немає палатки або там нема велобагажника, то якщо там в когось є місце в палатці, то людину туди забирають і все. Тобто немає такого варіанту, що людина хоче їхати, але не їде, тому що в неї чогось немає. Будь-хто може долучитися, ну, в найгіршому випадку орендувати це спорядження зараз. Да, в мене їде знайома, в неї нема велосипеда. Я їй даю свій велосипед, я її забираю в свій намет, я їй даю свій спальник. Так само і ми теж роздаємо людям наші вільні велосипеди. Спокійно, абсолютно ділимося. О, тобто навіть якщо велосипеда немає, все одно вас є шанс поїхати. Да, якщо у вас є велике бажання. Але є ноги, щоб крутити педалі. Це важливо. Ви просто зрозумієте, дивіться, там дядька їздив, якому було за 50, їздив на старому велосипеді. Технології раніше були, ну гірші були велосипеди. Ті велосипеди, які є зараз, вони дозволяють їхати з меншою фізичною навантаженням. Тож, ну, такі відстані, чесно, вони дуже прості. Просто людей там лякають цифри, там хтось пише, я ніколи більше 5 кілометрів не їздив, я 30 не проїду. Будь-яка людина з більш-менш середньостатистичною фізичною підготовкою в змозі проїхати 50 кілометрів за день без наслідків для свого здоров'я. Кріпатури. Ну, кріпатура може бути, але кріпатура – це, ну, така штука, вона пройде, вона приємна по-своєму. Але ніхто там не вмре, нікому не стане погано від такої відстані. Біля багаття будуть? Так, що в програмі, так, окрім ще, так би мовити, самих покатежок? Ну, пісні – це вже буде останній наш пункт програми, а взагалі у нас програма дуже цікава. У нас екскурсійна мандрівка, у нас пізнавальна мандрівка, у нас пошукова мандрівка, адже ми самовідроджуємо велосипедний шлях Короленка, те, що за 100 років ніхто не робив після його смерті. І тому ми наситимо її цікавою дуже інформацією про те, як Короленко їхав, що він робив на дачі, які у нього були сусіди, які цікаві люди до нього приїжджали, як він замовляв 500 ялинок для того, щоб посадити по периметру і освіжити повітря ще краще. Ну, тобто таких багато буде нюансів цікавих про його безпосереднє перебування на дачі. А ще нас чекають у Сорочинцях, у Великих Сорочинцях, у цьому такому надзвичайно цікавому місці, козацькому містечку.
там ціла група людей вже зараз старається для того, щоб показати нам такий новий, інтерактивний, сучасний, потужний продукт. І ми дуже раді цьому, і з нетерпінням вже наші учасники, напевне, найбільше очікують саме приїзду до Сорочини. Дві години екскурсії у нас там похвилинно розписано, надзвичайно цікава програма. І куди підете? Будемо ми у Спасо-Преображенському храмі у Сорочинцях, будемо біля музею Гоголя, і там нам обіцяють спустити нас у підземелля Данила Апостола. Можливо, будемо шукати пуповину, там є легенда, що під музеєм, під тим будиночком, де народився Гоголь, захована пуповина маленького Нікоші, а там же ще скарби Данила Апостола заховані. Ну, якщо не знайдемо скарбів... То брати з собою саперську ще лопатку. Лопатку брати, так, до спорядження. І потім у нас буде чудова інтерактивна програма від такого гурту «Жабокряківські дядьки». І багато всього ще такого незвичайного. Жабокряківка, там така місцевість. Жабокрюківка. Мене вже виправляли так, там не зрозуміло, що там жаби роблять. Крюкають вони, чи крякають, чи квакають, щось роблять. По-різному цей Майдан називали, там на якому, власне, от відбувається ярмарок сорочинський, я знаю. І сорочинський ярмарок. Це звідти. Так, але це такі, скажімо так, уже штампи, які, на які вже всі їздили, ті мешканці Полтавської області, принаймні, точно. А ось нам розповіли, що там поруч з Сорочинцями є озеро, Грішне називається, там жив колись священник, який дуже грішив. І ось за його гріхи його церква разом з ним провалилася під землю, на тому місці утворилося озеро. І туди приїздили уфологи, досліджували те озеро. І говорять, що там немає дна, але якийсь є магічний артефакт. І рибалки місцеві, які туди ходять ловити рибу, говорять, що зранку в тумані можна побачити, як навколо цього озера бігає той грішний священник, його привид. Не знаю, чи хлопці нас туди повезуть. Дівчата дуже хочуть на це грішне озеро поїхати. Подивимося. Дівчата дуже хочуть подивитися, як чоловік бігає. Дуже багато всього цікавого є в самих Сорочинцях, на околицях. Наскільки нам вистачить часу, змоги фізичної, в першу чергу, щоб все це опанувати. Ось тут у нас є хлопці, які будуть нас стимулювати, сподіваюсь, до цього. Дуже цікаво. Я чула, що там є жабокрюківка і жабокваківка. А я так розумію, як це? Не злізаючи з велосипеда все це? Чи як там буде воно? Чи піша частина, чи як? Буде й пішохідно. Буде зупинки там, де з велосипедом іти, постійно їхати буде неможливо. Так. Будуть стоянки, звичайно, відпочинок. Ви маєте на увазі в Сорочинцях, там у нас будуть екскурсоводи на велосипедах. Ага, так. Отакої, комбінована програма, що називається. І вони нас підтримають, повністю буде з ним, від них група велосипедистів, і в тому числі екскурсоводи на велосипеді. Вони там великі молодці, спасибі їм за це. Дуже цікаво, ви розповіли нам про свої плани. Я думаю, що багатьох заохотили наших глядачів. І хто хоче зареєструватися, що йому робити, куди? Шукати нас в Фейсбуці, анонси є в групі «Вело Полтави», є в групі «Музея Короленка», або шукати на наших особистих сторінках. Знайшли, не соромтесь, якщо є якісь питання, пишіть в коментах, пишіть в приват, ми відповімо. І буде ще більш масштабно, 60-70 чоловік. А чому ні? Крутять головне педалі. Поміститися у вагони. Вагоні у Укрзалізниці замовити вагон спеціально для нашої групи. Я ж про це теж. Шановні друзі, 14 липня, 7 година ранку. Куди прибувати? Музей Короленка. Вулиця Короленка. Вулиця Короленка 1. І потім звідти рушаємо вже на Київський вокзал. Власне, точно так, як робив Короленко. Значили, а назад, як там? Назад, як карта ляже. У нас на другий день там є декілька варіантів, в залежності від погоди, в залежності від підготовки групи. Можливо, буде ситуація, що там будуть слабенькі, ми їх не кинемо, ми там поїдемо раніше електричкою. Якщо будуть всі до цього готові, на другий день там планується відстань до 40 кілометрів, то ми маємо проїхати від Хаток, нині Покровського, до Миргорода. І там погрузитися вже в вечірню електричку і поїхати на Полтаву. Зрозуміло. В будь-якому разі буде цікаво, і нехай ноги не болять. Дякуємо вам за те, що завітали. Дуже цікаво розповідали. Успіхів вам і
в нових починаннях також будемо чекати на новини від вас. Я нагадаю, що у нас в гостях, шановні друзі, були Юрій Репало, організатор масового велопоходу велосипедом на дачу Короленка і заступник голови громадської організації «Велополтава». А також Людмила Вітенко і Володимир Грибов – співорганізатори масового велопроходу велосипедом на дачу Короленка. Туди і поїдемо!